Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо сьогодні вівторок, 4 серпня, на годиннику 12:17, і ми починаємо програму «Радіо День». В студії Галина Євашова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Нас можна слухати на 92FM в місті Миколаїв та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, код Миколаїв 0512. Із 1 серпня в Україні почав діяти адаптивний карантин із новими умовами. Області, міста, райони поділені на 4 зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Миколаївська область поки що належить до зеленої зони, а значить із 1 числа дозволено відкриття, зокрема, дитячих літніх таборів. Отже, у програмі «Радіо День» ми поговоримо про те, як продовження адаптивного карантину вплинуло на організацію відпочинку та оздоровлення, та які в місті діють програми. Представляю гостей нашої студії Сергій Василенко, директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Пан Сергій, вітаю, доброго дня. Доброго дня. Ольга Василенко, голова організації з інвалідністю. Ольчка, да, Ольчка, доброго дня. Да, доброго дня. Вітаю вас. Також на прямому зв'язку, верніше, коментарі будуть протягом програми Юлія Кравченко, начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради, та Зоя Петренко, голова ГО «Людей із інвалідністю незламні». Отже, говоримо ми сьогодні про організацію відпочинку людей з інвалідністю, дітей пільгових категорій. Миколаївська область поки що належить до зеленої зони. Проте за останній тиждень ситуація ускладнилась, і Миколаївщина ризикує опинитися у помаранчевій зоні. І потрібно буде вводити обмеження. Про це, зокрема, під час брифінгу, який відбувся вчора, сказав заступник голови Миколаївської ОДА Олександр Трайтлі. Зараз пряма мова пана Олександра, і далі продовжимо нашу. Прошу послухати. Ситуація останнього тижня значно ускладнилася. В нас є досить високий темп приросту захворюваності. Ми маємо зараз досить такий різкий спалах по місту Миколаєву, нашому обласному центру. Наведу вам тільки декілька таких інформативних показників. У нас на сьогодні 647 хворих. З них 182 знаходиться в місті Миколаєві. В нашому обласному центрі лікування інфекційних хвороб на сьогодні знаходиться 48 хворих. Хочу зазначити, що якщо раніше в нас було в середньому 15, максимум 20 хворих в лікарні, в середньому в день, то сьогодні ми вже маємо 48. Це досить такий різкий стрибок. Це вже майже на 40% завантаженість ліжок в цьому закладі. Це викликає певну тривогу у нас, тому ми звертаємо вашу увагу на безумовному дотриманні всіх карантинних обмежень. В першу чергу це носіння маски, дезінфекція, миття рук і максимальне дотримання соціальної дистанції, особливо в транспортних засобах, в магазинах. Управлінням патрульної поліції регулярно здійснюється моніторинг і проводяться раптові такі перевірки на транспорті. На жаль, тільки в п'ятницю ми проводили таку перевірку. Знову один протокол на водія за недотримання маскового режиму. Знову багато випадків порушення пасажирами маскового режиму в транспортних засобах. І ми маємо на сьогодні таку от негативну динаміку. Хочу зазначити, що якщо ми і надалі будемо ігнорувати ці вимоги, то ми вийдемо із нашої зеленої зони і перейдемо в оранжеву або в червону, де прийдеться вводити знову додаткові обмеження, в тому числі і в роботі закладів, і в роботі транспортних засобів, і в пересуванні, і так далі. Тому я вас закликаю дуже відповідально ставитися до наших трьох основних правил – це маски, дезінфекція і соціальна дистанція. Отже, це був коментар заступника очільника області Олександра Трайтлі. І зараз поточні дані на сьогодні щодо захворюваності на COVID-19. Отже, в Миколаївській області за добу додалися 10 випадків і загальна кількість –
657 осіб наразі є хворими в області. Ну, продовжуємо нашу програму. Пан Сергій, перше питання в мене буде до вас. Розкажіть, будь ласка, які програми є з оздоровлення, відпочинку людей з інвалідністю діють в місті? І, власне, як цей карантин адаптивний, да, його продовження вплинуло на саме на оздоровлення і відпочинок? Ще раз доброго дня. Я хочу підкреслити, що карантин продовжується, він не закінчився. Це йде зараз адаптивний карантин, але незважаючи на це, зараз літо. І літо вже закінчується через місяць. І я думаю, кожна родина думає про те, щоб оздоровити своїх дітей, які наберуться заряду бодрості, енергію не на весь свій рік. Тому в місті є ряд програм. Якщо відпочинком дітей і оздоровленням почали займатися тільки зараз, і цим займається управління у справах дітей, то наш департамент реабілітації оздоровленням дітей займається з початку року. І особливість в тому, що кожна сім'я, яка має осіб з інвалідністю чи дітей з інвалідністю, вона і має рекомендацію в індивідуальній карті, що потребує цього реабілітації і оздоровлення, вона може самостійно вибрати цей оздоровчий заклад, і дитина їде з мамою чи з татом. Я думаю, любі батьки будуть дивитися, щоб якось зберегти від COVID-19 і від виконання всіх тих вимог, яких потребують санітарні норми. В місті в цьому році започатковано ряд програм і виділено достатня кількість грошей. Я хочу сказати, що на реабілітацію дітей з інвалідністю в цьому році завдяки міській раді депутатам виділено 3,5 мільйона гривень. І фактично на всі 3,5 мільйона гривень у нас заключені вже договори наперед, тому це дає змогу всі ці кошти реалізувати. І в тому числі в цьому році ми пішли не ще далі, не тільки дивлячись на те, що і діти потребують реабілітацію. Знаючи, що у нас не вистачає державних коштів на санаторно-курортні лікування осіб з інвалідністю старшого віку, наприклад, ті, хто потребує супроводу, або ті осіб з інвалідністю загального захворювання, ми за місцеві кошти, в тому числі на цей рік виділили 700 тисяч на санаторно-курортне лікування інвалідів загального захворювання і 195 тисяч на санаторно-курортне лікування інвалідів першої групи, які потребують супровід. На жаль, держава в прошлому році перекрила таку потребу тільки 7%, тому таких коштів. І ми зараз активно, у нас оздоравлюються наші ветерани війни. Вони проходять такий відпочинок в санаторії, ну, як правило, в санаторії Інгул. Чому? Тому що це вже люди поважного віку, їм всім уже більше 80. І на такі, на санаторно-курортні ветеранів за кошти місцевого бюджету виділено в цьому році 770 тисяч гривень. Це теж дає змогу оздоровитися і цій категорії. Ми не забули і про ветеранів антитерористичної операції, про воїнів-інтернаціоналістів. Є і обласні, і міські кошти, і місто тільки на літній відпочинок учасників АТО і членів сімей виділив 1 800 000, і практично всі ці кошти реалізовані. Я розумію, що це не дає змогу всю потребу у нас реалізувати, але ми працюємо в цьому плані, і хочу сказати, це такі нові ініціативи, які були реалізовані в цьому році. А де вони відпочивають? Ви сказали, ветерани, воїни АТО, да? Воїни АТО, нам визначено декілька баз відпочинку, вони були перепровірені комісії на їх відповідність до умов карантину, і кожний керівник цієї бази отримував листа, що він несе за це відповідність. І на сьогоднішній день у нас відпочивають як в Очакові, так і в Морському, так і в Коблево. Тобто три оцих. Хоча людина має право сама обрати будь-яку базу,
Ми тільки даємо фіксовану суму, тобто це на 8 днів платимо 500 гривень на чоловіка. Якщо він хоче більш комфортні умови, він доплачує. Якщо він хоче інший базу відпочинку чи санаторій, то ми повинні перепровірити, що там виконуються вимоги карантину. Але люди мають таке право і їздять сім'ями, відпочивають. Я думаю, це теж ми виділили коштів більше, ніж в тому році, що дає змогу. І також кошти виділяє область на літній відпочинок як ветеранів, так і учасників всіх бойових дій. Дякую. Ольга, тепер вже питання до вас. Поговоримо, як відпочивають люди з інвалідністю. Так, я хочу зазначити, що от Сергій Михайлович розказав принципів, так, про цифри, про ті стандарти так. І про те законодавство, яке діє дійсно для людей з інвалідністю і загалом для всіх громадян. Так? А я вам хочу сказати конкретно вже на своєму прикладі, не дивлячись, в цьому році, коли ми подавали на конкурс, на документи на конкурс щодо фінансування нашої організації, я, звісно, ми не знали на той момент, що буде карантин, що ми прибігнемо до таких методів. А коли це було? Ми подавали на початку року. На початку року. Кожного ж року ми подаємо на фінансування документи, нас фінансує облдержадміністрація. Так? І я вже, знаєте, якось на ментальному рівні відчула про те, що все-таки мені потрібно закласти на якийсь відпочинок для людей з інвалідністю, урізноманітнити їхню життєдіяльність. І тому я заклала чимало заходів безпосередньо саме на узбережжі моря. Я хочу вам сказати, що я обрала базу «Борисфен». Чому? Тому що ми проводили там моніторинг заздалегідь комітетом доступності, мені було надано рекомендації перевірити цей санаторій. Ми його перевірили двічі, тому що у нас виникли певні питання з нашими візочниками, вони були дещо не згодні з моїми заключеннями. Але все-таки я можу вам заявити, що база Борисфен, вона доступна. Наші візочники зробили зауваження, певно, що не завжди пандуси є з дотриманням ДБН, так, наприклад, у них, не скриваю, у них в їдальню дещо він похилий, занадто великий кут похилення. Але разом з тим на базі Борисфен діє досить гарна санітарна підтримка. Санітари по всій території бачать досить багато візочників загалом з усієї України. І санітари, їхнім прямим обов'язком є допомога. Вони бачать про те, що пересувається людина на візку, допомагають піднятися, якщо це не електровізок, а ручний, так, допомагають піднятися, спуститися. Тобто досить налагоджено діє вся ця система. І тому, в принципі, для людей з інвалідністю, особливо для візочників, база Борисфен є придатною. І я вирішила про те, що я там дійсно проведу декілька заходів. У нас вже відбувся там молодіжний форум, інклюзивна молодіжна політика на початку. Початку липня ми проводили там, звісно, він повинен був бути до Дня молоді, але знову ж таки через карантин трохи передвинулися ці дати. Але все-таки ми їх провели, дійсно, карантин наклав свої відбитки. Санітарні норми, так, санітарні норми, масковий режим. І розумієте, що тут же є також і обмеження в кількості. Ми могли, в планах було залучення, звісно, молоді із інших регіонів, і поділення досвідом, залучення спеціалістів. В планах у вас? В планах було. Але ми обмежились лише нашими регіональними, проте захід був чудовий. Це якщо ми вже говоримо про відпочинок. І я вам хочу сказати, що також одним з мінусів бази Борисфен є похилий спуск до моря, але він не став якимось певним перетином для людей з інвалідністю. Досить гостеприємним є господар, директор Борисфену. Він нам надав маршрутку і наших візочників спустили на міський пляж, де вони мали відпочинок і з ними проводилась тренінгова психологічна програма. А люди, які більш помірковані і можуть добре ходити, то вони спускалися сходинками. Це про такий, скажімо так, мій досвід оздоровлення. Цьогорічний. Ще буде, я знаю, у вас коментар Зої Миколаївни, це компанія незламних. Так. Вони також, я трошки забіжу наперед, розкажу. В цьому році ми вперше подали їх до проекту, вони входять в структуру моєї організації, вони поки що не є окремою структурою і не є у них статуса громадської організації немає. Ну так мені пані Зоя вчора представилася, так, я вже я постійно їй говорю про те, що Зоя Миколаївна вже ви на достатньому рівні виділяєтесь, відділяєтесь від мене, ви вже гарно нівелюєте. То, можливо, підлив ваших слів, і пані Зоя так можливо, і представилася вона вчора. Я хочу наголосити, що це люди категорії особи з інвалідністю 18+, з психічними розладами, і ми заклали також їхнє дозвілля в цьогорічний конкурс, в конкурсну програму, і вони мали екскурсію до дельфінарію.
Це так. Про враження, власне, пані Зоя зараз да, вона розкаже. Прошу, давайте прошу, прошу послухати. На початку літа ми були в дельфінарії, отримали масу вражень та задоволення. А також була екскурсія до Варварівського спортивного конезаводу. Діти були дуже щасливі. Ми вже з Ольгою Георгіївною обговорили наступні заходи. У серпні ми візьмемо участь у обласній спортивній спартакіаді. У вересні поїдемо на екскурсію на Херсонщину. Коронавірус ми дотримуємося, маски одіваємо, всі спиртові ці заходи приймаємо. Відпочинок у нас тільки може бути по 10 чоловік в нашому клубі. Проводимо різні заходи. Ну, так, дуже стисло, конечно. Давайте я пані так підведу черту під своєю розмовою і під тим, що говорила Зоя Миколаївна. В принципі, ви ж розумієте, що ми, пересічні громадяни, усвідомлюємо і ризики, і різні там дотримуємося. Так? Угу. Людям з інвалідністю досить важко це пояснити, особливо таким от дітям. Я взагалі хочу сказати, що незламні – це особлива категорія, і вони для мене і рідні, я завжди позиціоную себе як їхня подруга, тому що це діти і люди мого віку, але з дитячим розвитком. І тому пояснити їм, що не можна, чи ви там не повинні брати. Тим паче, я ж прийшла до них на свято і заявила про те, що, шановні, я для вас принесла сьогодні 100 тисяч добула. Угу. І вони будуть спрямовані саме на ваш відпочинок. Угу. І тому, звісно, ми дотримуємося, але й намагаємося робити все можливе, щоб все-таки ці кошти реалізувати, по-перше, і, по-друге, спростити їхню життєдіяльність і зробити трохи їхнє життя іскравіше. Ну, тут ще пані Зоя проанонсувала два заходи, да, які вже запланували, власне, на цей місяць, на серпень. На серпень ми також їх включили. У нас буде в кінці серпня буде спартакіада, вона буде щорічно. Знову ж таки, ми будемо дотримуватися всіх меж і сподіваємося, що не перейдемо в іншу зону, так і залишимося в зеленій. Знову ж таки, захід буде проводитися на березі Чорного моря в Очакові на Борисфені. Угу. І уже в цьому році дійсно ми включили команду Зої Миколаївни і цих діток з кают-компанії незламних. Вони будуть однаково змагатися в різних видах спорту, ну, звісно, адаптивних для людей з інвалідністю, в обласній спартакіаді. Розумієте, такі заходи, вони підвищують їх, по-перше, психологічний розвиток. Відбувається соціальна адаптація, відбувається адаптація суспільства і просто демонстрація того, що звичайний пересічний громадянин нічим не відрізняється від такого, і, можливо, десь і спрацьовують певні програми, які, можливо, подальшому допоможуть йому житті і все ж таки трошки наближують їх до звичайного життя. А як давно вони існують, Олю? Вони існують досить давно. Угу. Колись їх створила була така активістка Ніла Володимирівна. Справа в тому, що створена воно, і ця організація, і була мамами, у яких були дітки з інвалідністю. Uh-huh. Зараз вже вони виросли, а компанія, скажімо так, осталася, і вони все ж продовжують бути членами цієї компанії. Початково вона основувалась як дитяча, а зараз ці діти вже стали дорослими, але продовжують свою діяльність. І досить на високому рівні Зоя Миколаївна, вона також виховує доньку з інвалідністю. Uh-huh. І вона переймається ними, вони всі називають її мама. І uh-huh. вона інколи, знаєте, вона навіть приходить до мене на наради, і я, ну, дозволяю собі повести на її голос, тому що вона прям пропихає свої інтереси. Це добре, це гарний приклад. І я бачу, як вона переймається кожним із них, і це дорого варто. Ну, добре, колись навіть такі люди. Так, такі. І тому давайте дані будемо звати, угу, повертаючи до відпочинку. Так. Ми не можемо, знову ж таки, відмовити цим людям. І тому вже нівелюємо і входимо в ці рамки, пояснюємо їм, але не припиняємо їх відпочинок і їхнє дозвілля, тому що це наш прямий обов'язок. Оля, тут ви сказали про Борисфен, да? Да. Що ви цього року саме цю базу відпочинку, а минулого року? Минулого року у нас не було. По-перше, я ж вам говорю, що вперше в цьому році. Якщо ми говорили про спартакіади, то, звісно, завжди до нас зрадо відкривають двері, це Дельфін, позаміський дитячий табір в Малій Коренихі. І ми планували, знову ж таки, провести у них, але, на щастя, їм дозволили цього року вже відкритись, от буквально на днях вони відкрились, і тому ми в рамках зміни не входимо в
межі. Ви ж розумієте, в вересні вже у нас почнуться інші заходи, там вже буде всеукраїнська спартакіада, а нам до початку вересня потрібно провести свою для того, щоб відібрати учасників для участі в всеукраїнській спартакіаді. Дякую. Ще рамки кінець серпня і... Ну, було вирішено, що все ж таки це буде Борисфен. По-перше, а по-друге, нашим людям дуже сподобалось. Ну, зрозуміло, сподобалось. Ви ж розумієте, море – це сама море. Два слова про Борисфен. Я згадав, так, я хочу сказати, що Борисфен – це теж наш партнер. Чому? Тому що є така державна програма психологічної реабілітації тих військовослужбовців, які пройшли АТО. Згідно цієї державної програми, зараз 4 таких санаторних заклади лікувальних мають, тобто у нас пройшли, це Борисфен, це санаторій Текарів Сумської області, це наш санаторій Інгул і це санаторій Нові Санжири, він більш профільний Національної гвардії. Але я хочу звернутися до всіх учасників АТО, це теж оздоровлення, реабілітація, ну це психологічна реабілітація. І є державні кошти, ми їх не реалізували, тому що не так багато до нас звертається. Це дає змогу людині на 18 діб поїхати, відпочити, да, пройти роботу з психологом, набратися якихось сил. Тому я звертаюсь до всіх, хто хоче отримати таку послугу, звертайтесь до наших управлінь, будь ласка, і ми обов'язково і ще говорячи про Борисфен, бачите, якась така... І ще, так, ну, давайте, я хочу трошки сказати, що загалом же, якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю візочників, на території України таких 3 заклади – це Сергіївці, Куяльник і Борисфен. Досить багато людей, я також, коли була там, питала, як людина була з Черкащини, жіночка на візку, а вона мені говорить, я бачу море. Тобто, розумієте, навіть не доторкнутися, а просто бачити для людини з інвалідністю на візку – це... Це вже велике щастя. І тепер продовжуємо програму, і трохи тепер про дитяче оздоровлення, що цього року планується оздоровити близько 2000 дітей, що це з бюджету виділило 13,5 мільйонів. Про це телефоном нам розповіла начальниця міського управління Юлія Кравченко. Планую послухати, що сказала нам ще пані Юлія. Відповідно, за встановленим алгоритмом, за результатами перевірки спеціально створеної комісії облдержадміністрації, усі наші 3 дитячих заклади оздоровлення та відпочинку, з якими укладено договори на закупівлю відпочинкових послуг для дітей міста, визначено, що вони готові до приймання організованих груп дітей із зобов'язанням за умови і подальшого дотримання вимог чинного законодавства щодо організації протиепідемічних заходів на період карантину. І ми зрозуміли, що ми дійсно можемо відправити дітей, що там буде безпечно, що всі вимоги там зроблені, дотримані. І, відповідно, 1-2 серпня було організовано відправку 610 дітей міста, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Частину дітей батьки доставили самостійно, що також не суперечить рекомендаціям головного санітарного лікаря. Згідно з тих же рекомендацій, завантаження таборів не повне, лише одна дитина на 5 квадратних метрів. Всім дітям перед завезенням було проведено температурний скринінг, були дотримані режими і масочний, і дистанційний. В подальшому тричі на день буде здійснюватись температурний скринінг у самих таборах. Увесь інвентар буде постійно дезінфікуватись, м'які іграшки повністю вилучені, батьківські дні заборонені, робота працівників закладів організована вахтовим методом впродовж однієї зміни. Ну і відповідно, якщо буде і в подальшому знаходитись Миколаївщина в зеленій або в жовтій зоні, виконком міської ради готовий відправити і другу зміну юних миколаївців на відпочинок до дитячих таборів. Ось така інформація щодо дитячого відпочинку в місті, пане Сергію. Щось хотіла додати. Ви мені говорили про ефіри. Я можу додати ще по дитячому відпочинку. Якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю, це більше реабілітація. Якщо місцеві кошти практично вже реалізовані, тобто хоча б до нас заключені договори, але є ще державна програма по 309 постанові. Теж кожна мама з дитиною може поїхати. Єдина різниця, що якщо по місцевій програмі вони обирають санаторії, які хочуть, то по державній є перелік цих
цих санаторіїв, і вони можуть, але її кошти є, тому, будь ласка, звертайтесь до управління, це дасть вам змогу провести літо, навіть якщо закінчиться, то реабілітація, можна реабілітацією займатися і весени, і зимою, і далі. І ми чекаємо мам з дітьми, щоб вони йшли на такий курс. Я думаю, це їм буде. До відпочинку, пан Сергію, ще у вас є інформація, думаю, у нас є ще і вірний час. Якщо ви хочете, можете. Я хотів би, ну, в зв'язку, що ми департамент соціального захисту, зараз в зв'язку з ковідом у нас багато змін. Я перше, ми всі виплати державні, які призначалися, ми всі продовжуємо до кінця карантину. Але я звертаю увагу всіх громадян, що якщо все-таки ви знаєте, що у вас якась довідка закінчується, краще прийти в наше управління і заявити про це. Ми всі працюємо, ми виконуємо всі заходи, да, ми пускаємо в масках по невеличкій кількості, але щоб потім не, на вас не нараховували переплати, да, краще прийти. Це перше. Друге, на днях ми отримали зміну законодавства, зараз одиноким матерям не потрібно йти за довідкою про склад сім'ї, за якою вони постійно раніше ходили і створювали в ЦНАПі ці черги. До вересня місяця цим одиноким мамам потрібно взагалі все-таки прийти в наше управління, тому що їм робиться перерахування на дітей, і щоб не було потім переплат, бажано, щоб вони до нас прийти. Взагалі ми працюємо, департамент, незважаючи на ковід, незважаючи на все, ми все робимо для наших громадян. Тому, якщо потрібні якісь довідки, чи звертайтесь до нас, ми завжди готові вам надати допомогу. Допоможете. Дякую, що сьогодні були в нашій студії. Дякую за фахову змістовну інформацію. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».